зустрічалися на каналі 7 березня, зустрічалися 8 березня, а сьогодні 9 березня і ми йдемо гуляти Києвом. Виходимо з метро і відразу готель «Хілтон». А ми з вами прямуємо у Володимирський собор. Он він, бачите? Он куполи сині, гарні, красиві і золоті. Зараз ми туди прямуємо, друзі. Дивіться, хто сидить наверху. Ніколи цієї фігурки не помічала. А це вхід в ботанічний сад Фоміна. Ну, сьогодні ми туди не підемо, а підемо з вами далі. Ось ще квіточки жіночки продають. Так, нас це теж уже, мабуть, не цікавить. 8 березня вже минуло. А може комусь цікаво? Ось мімоза. А скільки мімоза коштує? 150. Букет? Дякую. 150. Букетик гарних квітів. Не знаєш, як одягатися. Таке літо наступило в Києві. От дивіться. Хто в зимових чоботах, хто в кросівках. Я сьогодні в туфлях. От, і сьогодні плюс 17. Вчора було плюс 20, друзі. Так що кожен одягається як може, як хоче. Є навіть люди, які зняли уже куртки і йдуть в футболках. Ой, яке сонечко сьогодні. Друзі, ботанічний сад Фоміна, покажу вам отак, через паркан. Але сьогодні ми ще туди не підемо. Зелені малувато. Магнолії не квітнуть ще. А от коли вони розквітнуть, тоді підемо. В соборі дзвони. Зараз ми зайдемо туди. Поки стою на світлофорі, хочу показати з цієї точки. Подивіться, як красиво. Зараз Великий піст, тому ми зайдемо з вами зараз в собор. Хто в мене на каналі давно, той знає цей собор. Це Володимирський собор міста Києва. А сьогодні тут будуть хрестити маленьку дитину. Ось бачимо, як це гарно. Тут же ми хрестили і Романа, нашого сина, і Маріану ми хрестили в цьому соборі. Так що, хто в мене на каналі давно, той знає історію нашу сімейну. Тут ми і вінчалися з Колею. Зараз підійдемо до Миколи Чудотворця.
Пантелеймон цілитель. Друзі, я хочу вам сказати, що 20 квітня буде Пасха в цьому році, 20 квітня в 25-му році Пасха, а зараз триває Великий піст. І ми з вами в Володимирському соборі. А це, друзі, я так розумію, що будуть відспівувати когось. Бачите, приготували місце для відспівування. Та група людей, що хрестили дитину, вже вийшли з храму. Сьогодні неділя, 9 березня. А це все приготовано вже для відспівування. Отак в українській церкві відспівують. А тут будуть сидіти родичі. Сьогодні в соборі дуже багато людей, дуже багато. Друзі, зараз відспівування. Ось уже прибули родичі. І це все буде зараз у соборі. Я вже вийшла з собору і хочу вам показати, ось на такій машині привезли і ховають жінку. Світлана її звали. І дивіться, друзі, там будинок учителя, пам'ятник Грушевському. Тут ми з вами були.
філологічний факультет університету Шевченка. Так, там червоний корпус, там парк Шевченка. І бачите, юрта стоїть, нічого собі, до сих пір стоїть юрта в парку. Друзі, ми сьогодні туди не підемо, у нас зовсім інший маршрут. Зараз дочекаємось зеленого і підемо на зелений. Подивіться, люди як одягнені. Уже майже по-літньому. Ох, сьогодні і жарідло. Вчора плюс 20, сьогодні плюс 17. На сонці, мабуть, теж сьогодні плюс 18, плюс 20, десь так. Друзі, отак проти сонця стою, за спиною філологічний факультет, корпус. І ви бачите, що його не реставровували. Тут сліди від снарядів прямо на стінах, на корпусі. І це нам нагадування перших днів війни, коли саме сюди прилетіло. Це було 10 жовтня 22-го року. Друзі, я щойно вам розказувала про собор Володимирський і показала, як відспівують людину померлу. Друзі, я не просто так це показала. Ви скажете, може здивуєтесь, навіщо, Аріно, ти показуєш? Справа в тому, що я хотіла б, щоб подивилися і іноземні мої глядачі з інших країн, емігранти, які вже давно не в Україні. Справа в тому, що мене це торкнуло, що кожна людина народилася на цей білий світ для того, щоб творити добро. І потім людина живе своє життя, свій земний шлях проходить, і потім людина помирає. Це абсолютно логічно. І хочу вам сказати, дай Бог нам всім дочекатися миру, перемоги, і щоб життя наше було тривале і щасливе тут, в Україні. Я цього хочу. А ми з вами уже на бульварі Тараса Шевченка. Зараз отак пройдемося бульваром, друзі. Ну а там, в парку Шевченка, прямо якась толока. Толока, друзі. Це точно. І ми туди сьогодні не підемо. А підемо ми ось так прямо і вийдемо на Бесарабку. А тут Домінос. Ну, не хочу заходити. Після 8 березня вчора сабантуйчик у нас був. З родиною посиділи. Зробили ми з Мар'яною шубу вчора. І у нас була мартінюшка. І таким чином так переходимо. Зелене світло нам. Коротше, ми зробили вчора посиденьки вдома на 8 березня. Подивіться, цю споруду я вам вже показувала. В цьому будинку Національний музей Тараса Шевченка. Це пам'ятник архітектури. Зверніть увагу на цю красу. Так. Пам'ятник архітектури, і що тут написано? Дивимось, Державний музей Тараса Шевченка, 1859-1860. Ось так. Але висить така вірьовка, тому що тут ідуть, можливо, реставраційні роботи. Будівля дуже красива. Я спочатку йшла отам посерединці, друзі, по бульвару, між тополинами. А тепер вирішила, що краще я буду йти тут. Подивіться, яка краса.
ось і Прем'єр-Палас, який полюбляють іноземці. А ось там жовтеньке, бачите, оце вже Бессарабський ринок. А тут такі будинки старовинні на реставрації. До речі, цей будинок теж на реставрації. Ось так він виглядає. І гарна ліпнина на ньому. Друзі, а що дивуватися, ми в Старому Києві зараз знаходимося, у центрі Києва. Зараз на Хрещатик будемо виходити, тому що Бессарабка – це західна сторона Хрещатика. Ось подивіться, сонечко, яке в Києві, і які старовинні будинки. А ми прямо впритул підійшли до Прем'єр-Паласу. І ось він, цей сквер бульвару Тараса Шевченка. Зараз прогуляємось. Дивіться, оці будиночки, які я вам показувала. Ось вони. Ми вже туди, от звідти ми йшли, отам музей Шевченка. Так? А зараз ідемо. В тіньок заховаємось, бо дуже жарко. А тут уже гарно, бачите? Ось такий будинок реставрований вже. І ми наближаємося до, бачите, такий п'єдестал. Зараз розкажу вам історію цього всього. Друзі, отак ми з вами і гуляємо. Бульваром Тараса Шевченка в Києві. Я вже вам розказала про погоду, а тепер хочу розказати вам про пам'ятник Леніну, який стояв тут. От якраз ми зараз дійдемо і я вам детальніше покажу. Можливо, там на задньому тлі ви його і побачите, отой п'єдестал, який залишився. Але давайте ж все по порядочку. Отже, пам'ятник поставили в Києві, отут, на цьому місці, прямо навпроти Бессарабського ринку у 1946 році. Цей пам'ятник простояв 67 років, і в 2013 році він був повалений активістами Євромайдану, свободівцями, до речі. Тому що «Свобода» заявила про причетність цієї акції повалення пам'ятнику Володимиру Леніну у Києві на бульварі Тараса Шевченка. Ось така історія. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу дещо цікаве. І подивіться, як це негарно. От вони повалили пам'ятник, отут він стояв замість тризуба, а основа сама гранітна чи мармурова, вона ж стоїть. І подивіться, як воно негарно. Да, от як, наче сліди вандалізму. Ну, я вважаю, що могли б уже щось придумати, прибрати. А може, столична влада думає, що відмиє оцей постамент, а там щось буде інше наверху стояти замість Леніна. Не знаю, бо пам'ятники – це ж дуже коштовна, дорога річ. Тому, звичайно. І ось, дивіться, оця вся основа залишилася, вона негарна. Бачите? Отакий має вигляд. А ми зараз поговоримо ось про цю перлинку Києва – Бессарабський ринок. Друзі, шукала довго ракурс, щоб стояти в тіні, тому що зараз скрізь сонечко. Так от. Он там Бессарабський ринок, бачите? Це цікавий ринок Києва, найдорожчий. І якщо можна так сказати, історія цього ринку – це історія від сміттєзвалища до найдорожчого ринку міста Києва. Друзі, Бессарабка як така, от місцевість була ще тут у 18 столітті.
Це спочатку було кладовище, величезне кладовище, так що майте на увазі, Бессарабський ринок стоїть на кладовищі. Так от, це було кладовище. Потім тут води стікали з усіх гір київських. Таке болотце навіть було, його було осушено, тому що тут на Хрещатику були торгові ядки. І торговці зрозуміли, що це дуже хороше місце для торгівлі. І стали засипати тут піском, все робити на цій площі. І сюди приїздили торговці з Бессарабії. Тому і названо Бессарабським ринком. Але спочатку до ринку тут просто була стихійна торгівля, 19 століття. Торгівці з Бессарабії активно приїздили до Києва і тут вони торгували. Друзі, але був такий меценат, знаменитий капіталіст, великий гаманець тодішніх часів Лазар Ізраїлєвич Бродський. Так от, цей цукрозаводник, він утримував цукровий завод. Він заповідав після своєї смерті 500 тисяч рублів для того, щоб побудували на цьому місці стихійної торгівлі саме Бессарабський ринок. Заповідав Бродський 500 тисяч рублів. І так воно і сталося. Почали будувати Бессарабський ринок у 1910 році, закінчили у 1912 році. І Бессарабка існує з 1912 року. Ця будівля конструйована, але виглядає вона, так, як це саме було побудовано в 1912 році, друзі. І що ще хотіла вам розказати, що моя бабуля розповідала, що під час окупації гітлерівцями у 1941 році Бессарабський ринок працював. Його ніхто не закривав, не зачинялися двері туди, тобто столичні жителі, а тоді вже Київ була столиця України, скуповувалися тут, на Бессарабці. Якщо хочете, я потім вам туди зайду і познімаю ціни. Зараз заходити не буду, це не входить в нашу екскурсію. Друзі, а чому це не входить в нашу з вами прогулянку? Тому що я не хочу вас сьогодні переобтяжувати, знаєте, цінами, товарами. У нас просто сьогодні прогулянка, як то кажуть, налегке. От ми з вами налегке і гуляємо. Просто дивимося цікавинки Києва. І сьогодні ми гуляємо іншим маршрутом. Хоча хто у нас на каналі давно, знаєте, що ці місця наші улюблені, ми тут дуже часто гуляємо. Арена Сіті, он там ми з Мар'яною пили каву влітку, гуляли. Подивіться, який гарний орнамент на будинку. Отак, друзі, походиш Києвом, позадираєш голову і зразу бачиш цікавинки. А як мені глядачка одна писала: Аріна, дякую, тому що ми завжди в машині, ми завжди за рулем і ми не бачимо фактично Києва. Друзі, вилазьте з машини, вилазьте, гуляйте, дивіться, от, напитуйтесь і задирайте голову, так як я сьогодні це роблю. А ось тут добре видно надпис «Ленін». Ось так. І логічніше, що ми спускаємося прямо в Метроград.
Ось ми з вами виплигнули з переходу. І з цієї точки ще показую вам Бессарабку. І далі йде Хрещатик. Хрещатик, бачите, друзі? І подивіться, скільки людей. Чому я не люблю гуляти вихідними по Києву? Дуже багато людей, друзі. Дуже. А подивіться, як цікаво. Оп, і наверху кульки. Хтось комусь подарував. Ще на День закоханих, мабуть. Ось так. Друзі, тут ми були з вами вже багато-багато разів. І хочу завернути зараз в таку вуличку, де мало людей. Зараз ми з вами будемо драпати. Зараз перейдемо вуличку і будемо кудись йти, де поменше людей, машин і галасу. Хочеться кудись в таке місце тихе-тихе. Зараз придумаю щось. Друзі, починаю не любити гуляти Хрещатиком. Сьогодні тут стільки людей, що яблуку ніде впасти. Просто. Друзі, щойно ми були на Хрещатику, а тепер звернули сюди, щоб менше людей було гуляти. І подивіться. Так будемо гуляти. Зараз підемо туди. Тут ідеш і суцільна старовина. Ось подивіться. Друзі, ми на вулиці Лютеранській. Ось так це все виглядає. І хочу показати вам цей шедевр. Ох, який красивенний будинок. Подивіться на кожну деталь. А дивимося на верхи, на фронтон будинку. Чудово. Чудовий будинок, красивий. Дуже. І він стоїть отак на такій вуличці. Ви ж знаєте, що Київ побудовано на холмах, на пагорбах. На пагорбах. І ось тут отак вверх. Не знаю і не хочу туди йти вверх, друзі. Не хочу туди йти вверх. Друзі, заглянемо через цей паркан. Стоянка, крім мешканців, заборонена. Ну і мешканці живуть от в таких будинках, дивіться. Оце вам вулиця Лютеранська. Так, пройдемо ще той будиночок, подивимось. Друзі, он там ми були, ми піднялися. І отак це все виглядає. Тут є кав'ярня, не знаю, зайти, не зайти. А тут, друзі, пиріжкова тітка Клара. Відчинено. Щось не хочу туди йти. Вулиця Заньковецької, друзі. Друзі, Лютеранська 10 – це гімназія. Ось гімназія 117-та. Знаменита оця гімназія. Ось вона стоїть на такому пагорбу. Бачите? Ось так.
Отже, друзі, на цьому я завершую свій мандрівний влог Києвом на сьогодні. Ми з вами чудово, класнючо погуляли і будемо продовжувати київський відеощоденник в форматі прогулянок. Всім па-па і до зустрічі у мене на каналі.